Всім привіт! Renault Kangoo 2. Є помилка по свічаках підігріву антифрізу. Зараз їх будемо міняти. Погнали! Залізли під автомобіль і ось коло коробки вони у нас знаходяться. Я їх тестером продзвонив, вони всі не працюють. Міняємо. Ключиком на 8 від'єднуємо ось такі от клемки. Вони прикручені. І тоді ключом на 12 відкручуємо свічки. Перед встановленням мідною смазкою змащую різьбу, щоб вони не закисали. І попробуємо зараз зробити так, щоб не зливати антифріз. Просто одну викрутили стару, бігом нову вкрутили. Вже дві замінив, ще лишилося дві. Ось дві старих. Стару бігом викручую і вставляю нову. Поміняли ми, нові свічки поставили. Так, якщо, наприклад, ви зляли повністю антифриз для того, щоб поміняти, то просто не підсоєдняєте оці клеми, повністю прокачуєте систему, щоб не було повітря всередині. Тільки тоді під'єднуйте клеми, тому що нові свічки згорять. Якщо буде повітря, вони перегріваються і згорають. Тому щоб цього не було, спочатку повинна бути прокачана система, щоб вони гріли антифріз. І тільки тоді під'єднуєте клеми.